Велика двадцятка обіцяє забезпечити вакцинами всі країни світу, зокрема й бідні. Заява пролунала на дводенному саміті в Римі, де зустрілися міністри охорони здоров'я Великої двадцятки. Вони затвердили Римський пакт, який має відкрити рівний доступ до медичної допомоги усім державам. Наше послання Римського пакту дуже ясне. Нікого не можна залишити позаду в програмі вакцинації. Більш могутні країни, країни Великої двадцятки мають допомогти в кампанії бідним державам. Це слід зробити негайно. Учасники саміту пропонують створювати підприємства з виробництва вакцин у країнах, що розвиваються. Треба зробити так, щоб інші регіони світу теж могли виготовляти препарати. Тобто потрібно разом використовувати методи та процеси, і тоді інші частини світу зможуть стати автономнішими. Раніше екс-прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун закликав президента США Байдена та інших лідерів Великої Сімки терміново відправити до Африки вакцини зі складів Америки та Європи. З його слів, до Різдва на Заході набереться мільярд зайвих доз. І це якщо уявити, що щеплено буде всіх європейців та американців, яким більш як 12 років. Велика двадцятка – це міжнародний форум найбільших економік світу. На її членів припадає понад 80% світового ВВП і 60% населення планети.